Доброго вечора, друзі, вас вітає канал Сільська Фазенда, як ви вже раніше бачили у відео. Вчора в п'ятницю у нас пройшла злива з градом та блискавкою, громом. І це був капець. Зараз прийшли на город, якби вже я ходила, але ось як виглядає малинка, більш-менш. Хочемо зняти, що як пострадала у нас після такої зливи. Малинка більш-менш стоїть. Не побив її град, то мати теж. Тут все добре. Піднімаємося сюди вище. І тут капець. Весь наш баклажан просто побитий градом. Листя широкі. Да. Більш нічого не скажеш. Доглядаєш, підкармлюєш, дивишся, кропиш, поливаєш, но погодні умови роблять своє. Це просто шкода, звичайно. Він відклигає, але все одно зараз получив великий стрес. Він вже цвіт викидує. То ось таке. Саме більше пострадав у нас баклажан. Капусту ми висадили у вівторок. То вона ще маленька, листочки маленькі, то капуста більш-менш не побив її він. А ось баклажан, як наче не знаю, хто просто брав і дирки тикав. Перець також, що вони пошкоджені, листочки. То ось такий ось цей перчик потрібно зривати. Ми завжди його зриваємо всередині. Чи ходимо, просто квіт, цвіт треба зняти. Це десь пропустило. Ось бачите, серединки викидає цвіт. Ми це завжди зриваємо. Потрібно вже пройтися і це все зробити. Тому що, бачите, який кустик маленький, вже який перчик. Це всю силу куста буде брати на перець такий. Перчик більш-менш, але видно, що він теж пострадав. Сьогодні в суботу в нас теж була гроза. Ну, спокійно пройшов дощик, все тихенько, без всякого граду. Звичайно, що зараз, от як бачите, то трошечки вітер стих, але дуже сильний вітер був. Передавали штурмове попередження. Машина в нас стояла біля дерева, то ми її відігнали назад, щоб гілка ніяка не впала. Подивіться, як цей кустик просто геть пострадав. Боже, два дні назад такий був гарний, зелений, красивий баклажан. Просто любо було дивитися на нього. Так же саме перчик. Зараз жах просто. Всю капельку, хоча в нас закріплена. Але все поздувало вітром. Як видно, що вітерець, навіть чути буде по камері. Томати більш-менш вистояні, які вже красунчики. То все добре. Малинка теж більш-менш, яка висока. Звісно, цю малину потрібно підв'язувати. Але ми в цьому році ще її не будемо підв'язувати. Тому що вона перший рік у нас, на наступний побачимо. То ось так виглядає наша плантація баклажана та перчика, який саме більше пошкодився. Ось селера. Вчора трошки чоловік полов. Трішки я сьогодні полола. Зато бур'ян цей росте, як на дрожджах просто. От скажіть, чи тут щось посаджено. Тут висадена вся селера. Ось так. Містами, бачите, баклажан. Хоча висадився в один час. Дивіться, як гарненько вже в'яжеться. Да, прийшов теж допомогти мені. Ой, та ось таке. Напишіть в коментарях, як у вас справи, в кого пройшла злива. Теж з градом, як у вас там справи, чи все добре, чи теж трішки пострадало. Сьогодні тут полола. Там тільки одні купи бур'яна стоять і все. Куди дійшла. Не знаю, передавали ще на сьогодні, на цілий день грозу, ну не було її. Тільки зранку пішов дощик. Спокійний, правда. А після нього зразу зірвався зелений вітер. Зелений вітер. Квітки, хризантеми, слава Богу, з ними теж все добре, тому що кустики маленькіші. А так би теж могли б пострадати, тому що вона дуже ніжна. До неї буває, коли великий куст дотронеться і вона вже ламається. Ось як уже квітне керемек, ще трішки потрібно більше розкриється, потрібно зрізати вже білий колір. Таку покажу, це теж буде сухоцвіт. Вже відкривається. Ось теж буде відкриватися скоро. І ось жовтий керемек.
А ось квітки теж тут запала. Подивіться, запала позавчора, кажись. І це все бур'яном до посапане. Після дождя він прям не знаю. Росте капець. Вон, як видно, хризантемка росте. Надо вже збирати граблями його згрібати, чи що, я вже не знаю. Це бур'яняка оцього. Подиви, вона прям оживається, вся сапана, диви. А як вона пускає корінь і просто лежить, зрізана, і вже хоче жити. І кустики наросли. Є й менші, звичайно, є й побільше. Це все хризантема мультифлора. І тут мої новинки моєї колекції будуть. Такі квітки, після дождя трішки вони позверталися. Це моя колекція нових квітків. А ось це пеларгонія розобутонна буде. Буде квітнути прям розочкою. Дуже класно. Це буде червона, а це рожева. Це теж не пам'ятаю вже, як вони звуться, тому що перший раз їх таких собі замовив. То ось так. А пеларгонія дуже красива. А це все йдуть хризантемки в горшиках. Горшик у нас йде на 2 літри. Торф робили ми. Земля, перегній. Один до одного. Відро торфу. Відро землі, відро торфу, перегною. Це сьогодні воно тут було все зароше, тож ми працювали з чоловіком, все гарненько. І все вже. Вона посаджена набагато пізніше, ніж та, що в ґрунті. Тому що ми довго думали, як це зробити. Поки що так вона стоїть, буде розростатися, будемо її ми розкладати. На плівку поставили, щоб не ріс бур'ян, не забивав її. Як бачите, вона гарненько стоїть. Бур'янця немає. Звичайно, потрібно було б купити чорне агроволокно, постелити. Ну, поки на що це зекономили ми, постелили просто плівочку. І ось так все росте. Так. І ще є в мене там новиночки, зараз ще їх покажу. Ось недавно приїхала мені посилочка, хто вже дізнався. Що це за рослинки? Це різні м'яти. Тут 12 сортів м'яти. Я дуже люблю м'яту. В чаї. Мені дуже подобається вона. Тому що тут м'ята є. Чекай. Тут м'ята є екваліптова, потім шоколадна, клубнична, грейпфруктова, яблучна. Ось так буду. Буду розмножити, потім також буду і на продаж вирощувати. От таке. Такі новиночки показала. Вітерець, як бачите, сильненький. Вітер хорошо дує. Уже вечір. Я вже все приготовила. Зрізала весь базилік. Аж там він видніє на продаж. Завтра у нас вже буде неділя. Буде базарний день. Їду на базар. Давати яєчки. Зелень, що там є. Думала нарвати щавля, петрушки, але вони все-таки некрасиво після гради. Пішов тільки базилік, тому що терміново потрібно було зрізати вже. Зібрали кабачок, там он, де теж в мене пару кустиків, де дуже-дуже добре дають врожай. Це гібридний кабачок, не пам'ятаю назву його. Що ж, друзі, напишіть в коментарях, як у кого справи після грози. А ми бажаємо вам тихого, мирного вечора та до зустрічі, до нових випусків. Бувайте!